Привіт, народ! Сьогодні я вам скажу пару слів, що мені приходиться робити кожен день чи там раз в два дні, щоб підтримувати своє невеличке ЗВ. Значить, першим ділом кожен день приходиться робити це продувати оці от труби. Одна, от, друга, третя. Колись я дивився відео Мороза, де він казав, що ці труби треба продувати. Чесно говоря, я тоді якось так скептично до того віднісся, подумав, якась фігня продувати труби, є каршер для того. Каршер є. Але, скажу вам чесно, в принципі, це хороша ідея, бо каршером це кожен день його доставати, підключати, це задовбешся. А прийшов, дмухнув ту трубу, продув тут от той каналчик, і воно нормально. От. Слідуюче, що приходиться робити, це я роблю раз в два дні. Я мию оцей от насос. Поплавок. Чого? Тому що якщо його я не буду мити, тут він забруднюється всякими штуками і виходить, що він то западе і починається вода доливати в мене тут потоп, то наоборот він останеться без доліва і тут воду цю зливає фільтр. Коротше, його треба теж за ним дивитися. Я його знімаю, відкручую. Тут, в принципі, це не проблема. І промиваю. Також раз в два дні я чищу фільтр. Я знімаю кришку. І оцей от фільтр, сіточку саму я каршером вже промиваю. Чого? Соміки дають багато дуже слизу. От. І той слиз, він зсередини покриває ту всю сіточку, і вона погано пропускає вже воду, яка йде з фільтра от, в бочку. Виходить, тут затримується вода. Ще що робити треба, навіть два рази в день я це роблю. От тут, куди заходить вода з системи, тут постійно збирається дуже багато, грубо говоря, какашок рибячих. Зараз я вам покажу. Це я роблю два рази в день. Отак от сачком я вигрібаю. В принципі, зараз небагато. То буває деколи, що, цілий сачок цих какашок тут вигрібається. І раз, і раз в 10 днів приходиться зливати воду з бочки, з фільтра, з тої труби і вичищати цю трубу. Бо інакше, воно трохи забивається. У мене тут 500 кг риби, 5 свиней, понятно, що вони нормально гадять. Так що не скажу, що це забирає багато часу, чи це дуже тяжко. Не тяжко, але два рази в день мусово такі процедури проводити. Таке от відео. Буде комусь цікаво, буду радий. Підписуйтесь на канал, ще буду щось може розказувати таке, якщо буде цікаво. Пока.